Вітаю вас. У Житомирі 9 березня. В ефірі СК1. Випуск новин. Далі говоримо про таке. Сесія міської ради у Житомирі знову зі скандалами. Активісти громадської організації «Айдар» вимагали у житомирського міського голови звіту. Журналіст СК1 звернувся до Національної поліції та прокуратури із заявами про перешкоджання професійній діяльності айдарівцями. Другий тиждень березня щорічно вважається тижнем глаукоми. На жаль, це захворювання прогресує. Про ці та інші новини – далі. У Житомирі відбулось перше пленарне засідання 20-ї сесії міської ради. Депутати розглянули декілька десятків питань. Про що саме голосували обранці у сюжеті наших журналістів. Робочий процес сесії почали з підписання меморандуму про партнерство з Житомирською меблевою фабрикою, яку планують побудувати по європейським стандартам на території індустріального парку «Житомир-Схід». Інвестувати власні та залучені кошти у розмірі не менше, ніж 2,5 мільярда гривень в будівництво виробничих потужностей в межах індустріального парку. Завершити будівництво виробничих потужностей на території індустріального парку «Житомир-Схід» упродовж 18 місяців після підписання з керуючою компанією договору користування земельною ділянкою. Далі питання обговорення та затвердження комплексних соціальних програм з підтримки населення на наступні 3 роки. Міський голова пропонував передбачити більше як 3 мільйони гривень на придбання квартир учасникам АТО. Бо не всі учасники АТО можуть скористатися державними програмами. Є різні обмеження, і вони не можуть ними скористатися. Але є люди, які потребують цієї квартири і нашої допомоги. Розробити механізм і комісію, яка в нас є комісія по виділенню квартир, відпрацювати, бо у нас є там добровільчі батальйони, у нас є ті, хто пішов сам служити в свій час, і треба розібратися з цим питанням. Освітянам Житомира вирішили підвищити зарплатню з квітня. Раніше йшлося про підвищення у вересні. Це можливо, бо чиновники віднайшли внутрішній фінансовий ресурс в понад 12 мільйонів гривень. Управління освіти, ті кошти, які ми закладали на оплату, на заробітну плату, на енергоносії, все, ми вирахували економію, яку ми можемо там отримати, і ці кошти перенаправити на підвищення заробітної плати для вихователів в дитячих садочках. Надалі депутати затвердили низку важливих рішень у фінансуванні програми роботи управління сім'ї, молоді та спорту. Станом на 18-ту вечора сесія тривала. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал СК1. Сесія міської ради не проходить без скандалу. Активісти громадської організації «Айдар» на сесії вимагали у житомирського міського голови Сергія Сухомлина публічно відзвітувати за рік роботи. Активісти блокували трибуну для виступів та не дали депутатам піти на оголошену перерву. І таки вигорувалися зі своїми претензіями до влади та суспільного устрою. Нехай і увімкнений мікрофон. Деталі у наступному сюжеті. Кругом ганьба, зрада, російські шпигуни та корупціонери. З такими заявами сьогодні активісти «Айдару» на 2 години заблокували трибуну Житомирської міської ради. Люди у військовій формі вимагали слова, міський голова відмовляв, а потім взагалі оголосив перерву. Об'являю перерву, прошу правоохоронні органи дати можливість ведення сесії. Дякую. Перерва 10 хвилин. Але вийти із зали засідань ні міському голові, ні депутатам ці активісти не дали. За міського голову навіть вступилися жінки-депутатки. Далі година криків, звинувачень та сварок. Конкретних пропозицій від цих людей ні депутати, ні глядачі трансляції з залу засідань так і не дочекались. Далі без коментарів. Я роблю заяву про організацію злочину і замах на злочин проти представників українського народу і держави України. Я звинувачую в цьому пана Сухомліна. Він є ешелонований культурно-економічний десант, який являється представником 5-ї колони в Україні. Заспокоїти активістів вийшла Наталія Леонченко. Друга моя позиція полягає в тому, що ми все ж таки зараз всі заспокоїлися, дали можливість працювати сесії міської ради. Ми не закриті, ми відкриті. Будь ласка, залишайтеся під час сесії, попрацюйте разом з нами. За дійством спостерігала поліція. Учасники конфлікту виговорилися і таки продовжили роботу. Активісти натомість пішли пити каву на Михайлівську. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал СК1.
Журналіст СК1 звернувся до Національної поліції та прокуратури із заявами про перешкоджання професійній діяльності громадським активістом, представником ГО ВПК «Айдар» Богданом Фещенком. Я йому не зламаю, зуби не вибив. Легко тілесно, що там? Тим ж не посадять? Ні. Буде просто штраф? Так. Ну, давайте отак зараз зробимо. Хорош, красавчик. Ты чего говоришь? Красавчик, давай еще. Не, ребят, не снимайте, ребят. Еще будешь? Давай. Не снимайте. Я вас прошу, не снимайте. Я вам пытаюсь еще доходить. Берите камеру, не снимайте. 1 березня працівники патрульної поліції зупинили автомобіль, яким керував представник ГО ВПК «Айдар» Богдан Фещенко за порушення правил дорожнього руху. Під час знімання нашими журналістами процесу перевірки документів останній напав на оператора, вдаривши його в обличчя. У Житомирі відзначили 203-ю річницю з дня народження Тараса Шевченка. Кілька сотень житомирян поклали квіти до пам'ятника Кобзаря. Участь у заході взяли також чиновники. Окрім покладання квітів, присутні заслухали українських пісень. А актор академічно-музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Микола Карпович в образі Тараса Григоровича зачитав заповіт. Заходи з нагоди відзначення дня народження українського поета триватимуть до 15 березня. Такі віхи якраз якісь розпочинаються для України глобальні зміни. Якщо ми візьмемо сторіччя Шевченка, це 1914 рік, коли розпочалася Перша світова війна і Україна незабаром постала як незалежна держава. Коли ми візьмемо 200-річчя Тараса Шевченка, 2014, якраз події Майдану, події російської агресії, знову виклик для України, але і знову можливості для України. Сьогодні ми також відзначаємо ще одного Тараса, день народження, нашого великого житомирянина Тараса Бульбу-Боровця, який у 41-му році у нас на Житомирщині створив українську повстанську армію «Поліську Січ» і відвоював величезні території як від більшовиків, так і від німців. У Житомирі відбувся флешмоб пам'яті Кобзаря. Вірші та пісні на слова Шевченка виконали для перехожих на вулиці та для присутніх на сесії міської ради. Ініціювали флешмоб працівники міського будинку культури, аби у такий спосіб нагадати житомирянам про великого українця і його непереборне бажання зробити свою країну вільною та незалежною. Працівники Житомирського палацу культури ініціювали флешмоб сторінками пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. В сесійній залі твори Шевченка виконали для депутатів. На Михайлівській ансамбль «Сурми Полісся» виконував українські народні композиції разом з пересічними містянами. Читали твори українського Кобзаря. Також зібрали тематичну художню виставку. Багато городян сьогодні йдуть, мабуть, і не пам'ятають цей день, 9 березня, якось завуалювали. На превеликий жаль, ми цей день відродимо, але дивіться, скільки років пройшло, його слова «борітеся, поборете» сьогодні дуже головні, ми таки поборемо. Непогано, сьогодні свято, якраз день народження Шевченка. Зупинилися дуже гарно, подобається, як вони дуже грають, що аж душа радіє. Лілія Аржанова, Дмитро Тітенок, телеканал СК1. Заповіт трьома мовами звучав у аудиторії Житомирського педагогічного університету. До дня народження Шевченка студенти першого курсу іноземної філології продекламували його французькою, німецькою та англійською. Студенти кажуть, що в майбутньому планують взятися за переклад творів українських митців та представити для прочитання їх усьому світу. Як звучать вірші Шевченка іноземною – далі в прямій мові. Тарас Григорович Шевченко, Vermächtnis. In ein Hügelgrab der Steppe, wenn ich sterben werde,
Senkt mich, Brüder, das mich decke, Ukraine Erde. Le Testament, car je mourrai entièrement au milieu de nos plans, sur une terre au milieu des steppes, de ma sidouce Ukraine. When from Ukraine the Dnieper appears into the deep blue sky, the blood of fools, then will I leave. These hills and fertile fields, I leave them all and fly away to the abode of God, and there I pray. But till the day, I nothing know of God. Другий тиждень березня щорічно вважається тижнем глаукоми. На жаль, це захворювання прогресує. Часто найпершим фактором, який впливає на зростання чисельності сліпоти від глаукоми, є запізне звернення до лікаря. Безпосередній вплив мають спадковість хвороби нервової та серцево-судинної систем, ендокринні порушення. Окрім цього, розвиток глаукоми може викликати малорухливий спосіб життя та шкідливі звички. За 2016 рік уперше в Житомирській області виявлено 684 хворих на глаукому. Більше 6 тисяч чоловік перебуває на обліку. У зону ризику потрапляють люди від 40 років. Ситуація досить критична, але лікарі намагаються боротись із глаукомою, використовуючи нові методи. Раніше практикували операції з утворенням додаткових штучних отворів. Зараз використовують сучасні дренажні системи. Такий спосіб полягає в штучному створенні додаткового шляху відтоку внутрішньоочної рідини. Де консервативне лікування, воно завжди починається з призначення капель, які знижують внутрішньоочний тиск. І коли вже не допомагає консервативне лікування, то тоді підходить на допомогу або лазерне лікування, де лазером певні методики використовуються, і хірургічне лікування. На жаль, після цієї операції зір не відновлюється. Якщо після катаракти зір відновлюється, то хірургія глаукоми направлена на збереження ока і того зору, з яким пацієнт до нас звернувся. Сьогодні в Житомирській області проживає більше 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб, а за час військового конфлікту на Донбасі зареєстровано на Житомирщині більше 12 тисяч переселенців. Про проблеми переселенців говорили в облдержадміністрації під час тренінгу із питань допомоги внутрішньопереміщеним особам. На даний момент близько 40 мільйонів гривень такі громадяни отримали у якості допомоги від держави. В області прийняли відповідну програму щодо соціального захисту внутрішньопереміщених осіб та учасників антитерористичної операції. У 2017 році на ці цілі передбачено виділити 11 мільйонів гривень. Це тренінг із працівниками управлінь праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, міськвиконкомів, щоб надати фахову допомогу і фахівцям, як спілкуватися із внутрішньопереміщеними особами, яку допомогу їм надати, тому що основними питаннями, які порушують внутрішньопереміщені особи, а це наші громадяни, ми це повинні розуміти, це громадяни України, вони мають право на різні види допомог, як передбачені чинним законодавством, але є питання проблемні, і ми це добре розуміємо. Перш за все, проблемні питання – це забезпечення їх житлом, і друге таке питання також належить до проблемних питань – це працевлаштування. У Житомирській області 16 тисяч дітей мають проблеми з зором. 300 з них не бачать взагалі. У лікарнях обладнання для їх лікування не вистачає. Сьогодні стартує акція «Я хочу бачити життя», спрямована на офтальмологічне відділення Житомирської обласної дитячої лікарні. З цієї ж нагоди у Домі культури відбувся концерт, аби привернути якомога більше людей до дитячих проблем із зором та в подальшому зібрати кошти на необхідне медичне обладнання. На заході була і наша знімальна група. Від серця до серця саме таку назву має благодійний фонд для допомоги хворим дітям. Сьогодні стартувала одна з акцій, спрямована на подолання проблем із зором. Збирали кошти на офтальмологічне обладнання. Щоб донести до людей проблематику, взагалі, що це таке, для чого ми це все робимо, всі ці проблеми, і, звичайно, можливо зібрати якісь кошти. Офтальмологічне відділення обласної дитячої лікарні потребує коштів на нове обладнання. Проблеми з зором зараз зростають, збільшується кількість дітей, які мають гірший зір. Якщо брати за даними ВОЗ, то до 2020 року в світі може бути до 75 сліпих людей, 75 мільйонів сліпих людей. Кожних 5 секунд у світі сліпне одна доросла людина, кожну хвилину сліпне дитина. Аби покращити ситуацію в області, благодійники збирають кошти. Вирішили, що куплять ту апаратуру, на яку вистачить зібраних коштів. Ніна Корецька, Леонід Придаченко, телеканал СК1. В
Об'єднаних Арабських Еміратах затримали і взяли під варту вагітну 27-річну українку. Її звинувачують позашлюбному зв'язку з громадянином Південної Африки. Про це повідомляє Daily Mail. Жінка звернулася зі скаргою на болі в животі в медичний центр Абу-Дабі. Лікар встановив, що вона вагітна. Свідоцтва про шлюб українка не має, в той час як позашлюбний сексуальний зв'язок є в Еміратах кримінальним злочином. Українці загрожує тривалий термін ув'язнення, незважаючи на її вагітність. Наполеглива праця – запорука успіху, переконує переселенка Залчевська. Родина, яка переїхала в Житомир, не тільки прижилася, а й започаткувала власну справу. Переселенці дивуються, чому останнім часом ЗМІ заповнені матеріалами про проблеми тих, хто лишив свої домівки на Сході через війну. Про власні секрети успіху від переселенки у наступному сюжеті. Пані Вікторія – переселенка з Алчевська. Вона плідно працює над тим, аби мати достойне життя, а виправдань бездієвим очікуванням кращого життя не бачить. Це залежить, мабуть, від людини. Дуже багато людей, з якими ми тут зустрічаємося, які теж переселенці з різних місць. У кожного, звичайно, своя історія, своя ситуація. Але дуже часто чуєш таке: «Ой, нічого не виходить, я буду сидіти чекати, не знаю, от жду-жду, а чого чекати?» Нічого не треба чекати, просто діяти і все. У кінці 2014 року родина переїхала в Житомир. Саме це місто обрали, бо тут мають родичів. Тут вони мають будинок, родина чимала, дворічний син, дочка-школярка, бабуся і дідусь. Окрім турботи про сім'ю, Вікторія займається улюбленою справою – навчати дітей. Я викладала в університеті Донбаський державний технічний університет. Він зараз переведений на українську територію, тому, в принципі, я і продовжую там викладати. Вікторія відкрила і свою справу. Початковим капіталом стали отримані гранти. Врешті відкрила власний центр із навчання англійський, де впроваджує нетрадиційні методи навчання. Після того, коли дітки це роблять, ми маємо, звичайно, правильні відповіді, ми маємо неправильні відповіді. І автоматично програма видає кількість правильних відповідей, кількість неправильних. Можна це перевірити. Діткам це цікаво теж, що вони, коли тут один стоїть, він себе почуває не так, як в школі. Перед дошкою, коли там ти щось хвилюєшся чи що, тому що я дозволяю такі більш вільну атмосферу, і якби їм це цікавіше. І мені навіть одна матуся сказала, коли ми на заняття не приходимо, це для нас покарання для дитини. Навчається тут як діти 5 років, так і дорослі. Наприклад, аби підготуватись до поїздки за кордон. Пані Вікторія, окрім навчання англійській, залучає дітей і до акцій, спрямованих на підтримку захисників України. Останнім був соціальний проект «Солдату». Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь із СК1 та хай вам щастить. Вітаю вас в ефірі СК1. Добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 9 березня. Барселона здобула путівку у чвертьфінал Ліги чемпіонів. ФК НБ в Полісся просить допомоги у фанів. Збірна України виграла бронзу у класичній змішаній естафеті в Естонії. Про це та інше далі. В студії Ольга Топольницька. Барселона помстилась БСЖ і вийшла у чвертьфінал Ліги чемпіонів. А в Іспанії відбувся матч-відповідь Барселони і БСЖ у рамках 1/8 фіналу найпрестижнішого клубного турніру Європи. Каталонці зуміли обіграти суперника з рахунком 6-1, що дозволило їм пройти далі. Адже першу зустріч французи виграли з рахунком 4-0. Вирішальний гол на 5-й компенсованій хвилині забив Серхіо Роберто. Єдиний гол матчу за парижан забив Едісон Кавані на 62-й. Таким чином вже відомі 4 учасники чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Окрім Барселони, це Реал, Баварія, Боруся Дортмунд, яка перемогла Бенфіку з рахунком 4-0. 14-15 березня відбудуться ще 4 звітних матчі, а жеребкування чвертьфіналу – 17-го. Чемпіон Житомира ФК НБ в Полісся звернувся з відкритим листом до вболівальників. НБ в Полісся цьогоріч вперше виборов титул чемпіона Житомира з футзалу і готувався представляти наше місто у всеукраїнському фіналі АФЛУ. Однак після відзначення чемпіонів стало зрозуміло, що за цю путівку команді доведеться ще поборотися. Якщо команда хоче потрапити на всеукраїнський фінал, НБ в Полісся доведеться виграти чемпіонат області, який відбудеться лише за 2 дні за участі 3 кращих команд Житомира, Бердичева та Коростеня. Керівництво клубу вважає, що
подібні змагання – це спроба переграти чемпіонат Житомира та протягнути на всеукраїнський фінал свою команду. Відтак клуб звернувся з відкритим листом до своїх вболівальників з проханням підтримати команду та допомогти у відновленні справедливості. Хавбеку «Шахтаря» Фреду продовжили дискваліфікацію за допінг. Півзахисник гірників може отримати повторну дискваліфікацію за позитивну допінг-пробу. Антидопінгове агентство оскаржило попередній вердикт щодо футболіста – дискваліфікацію на півроку. Гравця очікує нова, термін якої невідомий. Відзначимо, що донецькому клубу швидше за все було відомо про усунення раніше, через що Фред був відсутній у заявці на гостьовий матч чемпіонату України проти Волині. Слід очікувати, що матч 21-го туру чемпіонату проти Луганської «Зорі» Фред зіграти також не зможе. Біатлон. Віта Семаренко допомогла Україні отримати бронзу на заключному етапі Кубка IBU. Українська збірна, у складі якої виступили Віта Семаренко, Яна Бондар, Андрій Доценко і Руслан Ткаленко, здобула бронзові нагороди в естонському місті Отапіє, відставши від лідера гонки на 40 секунд. Варто відзначити довгоочікуване повернення олімпійської чемпіонки Віти Семаренко після майже трирічної перерви через травму спини та народження сина. Перше місце на естафеті дісталось збірній Німеччини. Другий результат показали представники Норвегії. На цьому випуск завершено. Слідкуйте за спортивним життям разом з телеканалом СК1.